Галінка дуже любить малювати, гратися та спілкуватися з іншими малюками. Проте вхід до дитячих закладів для неї зачинений. У нас таке захворювання, нам не можна посещати дитсадки, якісь кружки, тому ми тут хочемо поспілкуватися з дітками, і плюс будуть різні розвиваючі заняття для неї. Я сподіваюся, що їй зараз їй подобається. Сеанс арт-терапії для Алінки та інших особливих дітей організували небайдужі миколаївці – сім'я Шнітке та благодійний фонд «Соняшник». Я очень рада, что мои близкие люди и коллега Галина Рурик, и семейный, скажем так, у нас подряд, потому что у нас семья интернациональная, мой супруг Михаил Шнитко разделяет со мной эти взгляды, творить добро. Добро не просто творить там, где дети улыбаются, а там, где действительно нужно помочь детям. На святі малеча захоплено створювала шедеври фарбами і піском. Алінка, тобі птички кушають? Да. Наверное, птички кушають. На сьогодні у нас робота направлена на зняття емоціонального напряження, тому що кожен ребенок тут пройшов через определенний путь страдання. І для нього дуже важливо зняти вот эту вот внутреннюю боль, внутреннюю страх, да, тревогу і так далі. І повірити опять в свої сили, повірити в можливість виздоровлення. Чарівна фея осені розважала маленьких учасників дійства повітряними кульками, веселими іграми та конкурсами. А солодощі на завершення стали приємним подарунком. When I see these little children here, сьогодні, побачивши щасливі обличчя дітей, я зрозумів, що дійсно ми з моєю дружиною робимо корисну справу. Це дуже важливо – нести добро в серці. Миколаївські благодійники вже пишуть сценарії нових заходів і чекають на ініціативи та підтримку небайдужих людей.